Перший раз, коли себе побачив, мені було дуже страшно. І я собі попросив себе запам'ятати це на все життя. Бо людина, яку перший раз буду бачити, вона побачить мене, і в неї будуть саме такі емоції, скоріш за все. Тому це перше, що зробив. Друге, мені було в перші часи складно. Я ходив в клуби без пов'язки, я відчував, наче я не вдягнув труси, вибачте. Давайте чесно скажу вам. На початку я думав, що люди мають право на свою естетику, щоб не бачити цього. А потім я подумав, слухайте, якось байдуже, знаєте, на що ви маєте право? Я маю право ходити так, тому що це моя реальність.